Щирими словами, посмішками, нагородами і оплесками зустріли героїв колеги з обласного управління ТАІ. 10 добровольців місяць тому відправилися захищати країну від терористів. Службу проходили у Донецькій та Харківській областях. Відрядження було нелегким, працювати правоохоронцям доводилося в складних умовах. Про свої завдання під час антитерористичної операції розповідають небагатослівно. Задачі, які були, колона йшла ззаду за нами, або ми йшли в колоні. Колони йшли на відпрацювання, або деякі населені пункти були відпрацювання, а ми забезпечували їхні тили і перекриття, коли вони працювали. Війна є війною, про які умови служби можна розповідати, кажуть учасники антитерористичної операції з Тернопільщини. Та все ж щиро дякують мешканцям області за підтримку і допомогу. Хочу подякувати громаді, яка нас підтримувала. На протязі 15 днів, коли ми перебували, був організований начальник управління ДАІ, заступником начальника управління по ДПСу автомобіль, які привезли продукти. Громадяни нашої області допомогли нам з продуктами. Правда, привезено було дуже багато, ми їх роздавали солдатам внутрішніх військ і так солдатам, щоб мали що, як то кажуть, солдат є солдатом, все їстися хоче. За те, що ризикують життям, з честю і гідністю дотримуючись присяги і захищаючи батьківщину, за відвагу і сміливість тернопільських інспекторів нагородило відзнаками керівництво обласної міліції. Служу народу України. Зараз відбувається ротація правоохоронців на сході країни. Вже незабаром міліціонери знову відправляться в зону АТО. На сьогоднішній день проходить ротація. Буквально через два дні виїжджає 50 співробітників міліції Тернопільського гарнізону для забезпечення охорони громадського порядку безпосередньо під Ізюм. 10 працівників повернулись живі, здорові, завдячуючи Богу. Люди виявили бажання особисто добровільно виїхати і забезпечити правопорядок. Цим колективом ми їх проважали рівно місяць назад, цим же колективом ми їх зустріли тут. Бойовий дух учасників антитерористичної операції високий, кажуть інспектори ДАІ. А от чи поїдуть знову на схід, відповідають без роздумувань. Обов'язково, нема питань. Хоч 5 днів віддихнути, можна назад їхати.